Ми магістром за спеціальністю історія, спеціалізацією юдаїка. Дипломи вручатиме керівник магістерської програми юдаїка, доктор філологічних наук Олексій Олександрович Хамрай. Державний диплом з відзнакою отримує Рибальченко Марія Григорівна. Дипломи магістра отримують Василенко Галина Михайлівна. Нестерчук Ольга Антонівна. Піддубний Микола Дмитрович. Старков Микола Олексійович. Тільки наукма готує магістрів-істориків за спеціалізацією юдаїка. Це унікальні фахівці. Давайте їх привітаємо. Слава магістрам історії за спеціалізацією юдаїка. Ура! Слава нашим юдаїкам! Молодці! Шановні представники, шановна громада, я буду дуже лаконічним. Пам'ятайте, якщо ви ходите з значення латинського слова «магістр», то він значно крутіший за будь-якого міністра. Дякую за увагу.